Настя, йди. Я слова свої звертаю. Цілий рік була слухняна, поважала тата і маму, іграшки свої складала, друзів я не ображала, вчилася щодня читати, рахувати і писати. Тож дітей виколаю, ти прийди скоріш плакати. Я до тебе помолюся і тебе грешна дівчинка, дай собі допомогти. Тримай. Молодець. Ну, так. Через поле, через хай, де до діток Миколай, у білесенькій топинці він усім несе гостинці. Тож брини і щастя хай, доступає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім нарядом усміхнись, щирим серцем пригорнись. Все. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає. Готується зустріти час святого Миколая. Знає діти Миколаїв, гарних, вчених поважає. Слухняним дітям у манчішку він дарунок укладає. А хто не слухав, тому ріжку під подушкою ладнає. Поспіша Миколай, ти його на порозі зустрічай. Він йде з милосердям, з добром, бо ніколи не дружить зі злом. Будьмо добрі і благі, як він. Хай дзвонить в душі святості дзвін. Давай я хто тримає. Ти дивись, щоб ти не кривий. Ти Миколай, я тебе кохаю. Що щастя, свій долю, колись краю. Дідусь, помовся, щоб були здорові, татусь і матусі, щоб жили в Богу. Усіх добрих дітках принеси гостей і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Ай! Ай! Дякую! Після з хати, сама свої до хати. Іван. Так, спокійно, може нічку переспати і до туалетку дочкати. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. О, такий гарний хлопчик. Як його називається? Максим. Максим Руслан. Через пол, через гай, ходить сюди Миколай. Всі розказали Мишита, можете спіти. Подарунки дітям приносить,
100 людей. Отак це. По 100 людей. Ще раз. Мікрофон, мікрофон дайте. Тоні, сьогодні Святий Миколай роздаватиме подарунки дітям. Ой, як я люблю подарунки! Але Святий Миколай приносить подарунки тільки чемним дітям. І чемна, чемна! А чи завжди іграшки ставиш на місце? Навіщо їх складати, якщо йому в коробці тісно? А чи писала букви у зошит? Ні, я економила ручку і зошит. Так, бувало й таке, що доня наша працювала. Пам'ятаю, недавно посуд помила. А, це просто перстень мій впав між посуд. Важко було дістати, тому й помила. А іще траву для корівки згромадила. Це була корисна справа, я собі влаштувала зелений м'який басейн і хотіла в ньому постріпати. Минулого тижня одяг в шафі поскладала. А, це просто дідусь сказав, що цукерки там загубив, тому й поскладала. А була в мене користь, отримала її я подарунок. Зараз прийде Святий Миколай і все побачимо. А можна ще піти? Можна, можна, підходьте. Давай. Аліна, візьми мікрофон. Відчиняйте двері.